Українська стрибунка у довжину Марина Бех-Романчук завоювала срібло у останній день чемпіонату світу з легкої атлетики у Катарі. Її результат – 6 метрів 92 сантиметри, повідомляє Національний олімпійський комітет України. Цей результат став для Бех-Романчук найкращим у сезоні. Чемпіонкою світу стала німкеня Малайка Міхамбо. Вона стрибнула на 7 метрів 30 сантиметрів. Після двох спроб, коли я вже змогла більш-менш оцінити, хто сьогодні складає дійсно сильну конкуренцію, хто буде боротися за високі позиції, я зрозуміла, що ось вона медаль, що її просто потрібно не упустити і що мені потрібно додати хоча б пару сантиметрів для того, щоб забрати просто своє.